Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Як ви вже зрозуміли з назви сьогоднішнього випуску, я до вас не з дуже гарною новиною. Сьогодні поговоримо про заборону продовження робочих карт та довгострокових віз ВНЖ і навіть ПМЖ зі сторони Чехії, тому що 28.05.2024 року на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії fres.gov з'явилася інформація, що якщо у вас закінчується дія закордонного українського паспорта, то продовжити всі ці перераховані вище документи, робочі карти, ВНЖ, навіть ПМЖ, в Чехії неможливо. Така собі новина, і вже люди писали під попереднім відео, що робити. Я вам скажу, чому це було так прийнято. І тут вже, в принципі, всім відомо, це все законодавство України, яке оновило закон про мобілізацію, і хочуть просто повернути чоловіків додому в Україну таким чином. Тому що для того, щоб зробити закордонний паспорт за кордоном або в Україні, треба, звичайно, звернутися в консульство або в посольство і зробити там запит на новий документ. Але, як ви вже знаєте, в ДП-документі, який займається видачею та оформленням закордонних паспортів в Чехії і по всьому світу вже зараз, прийняли нові зміни тільки після того, як чоловіки військовозобов'язані оновлять свої всі дані і передадуть їх в ТЦК, то тільки ті чоловіки можуть робити ці паспорти. Всі, хто ж не хоче цього робити, то у них будуть, звісно ж, закінчуватися дії їхніх паспортів. Тут беремо конкретно Чехію, говоримо про Чехію, тому що ми живемо в Чехії. От, і змушені будуть або бути тут нелегалами в Чехії, або повертатися в Україну. Бути тут нелегалами, сказано, опять же, на офіційних сторінках Міністерства внутрішніх справ, тут не варіант, тут не повинно бути нелегалів. Я вам скажу, вже почали роботодавці запитувати у іноземців, до якого року у них діють їхні паспорти. І на наших роботах також це все діє, вже перевіряють. В основному чоловіків, звичайно. От, тому це не новина вже. Також в деяких випадках вже і банківські установи починають також питати у іноземців, до якого строку у них діє паспорт. І багато різних установ також це буде робити. Тому, друзі, чеська влада все-таки не на 100% підкорилася, можна так сказати, українській владі, але вона і не проти цього всього. Діє по закону, а закон чеський каже, що якщо у вас немає дійсного закордонного паспорта, то ви не зможете отримати тут документи на перебування, легальні документи. Що, друзі, робити в таких випадках? Я, чесно, не маю відповіді на це питання. Хтось, можливо, скаже, що можна робити якесь громадянство. Можливо, в кого є дуже багато грошей, можете собі купувати якесь громадянство. Можливо, залишатися тут нелегалом, але я вам відразу скажу, що це не дуже класний варіант, особливо враховуючи те, що у вас всі рахунки блокуються, роботодавець офіційний у вас блокується, тобто все це тільки на чорну працювати, гроші на руки отримувати. Ну, в принципі, деякі люди так живуть і багато років живуть. Можливо, це як варіант, не знаю. Для жінок, в принципі, тут нічого складного немає, але отримував також питання і отримував коментарі від людей, які вже тут довго прожили, вже більше навіть, чим ми, в яких тут іпотеки, в яких тут ну, майже все вже життя налаштоване. От, і навіть їх все це буде стосуватися, точніше їхніх других половинок, чоловіків.
От, тут незалежно від того, 10 років прожили ви, 20 і так далі. Ну, хто не отримав ще, звичайно, громадянство чеське. От їх це також буде стосуватися, і це якби не дуже добре. Але що цікаво, написано на сайті цьому ж Міністерства внутрішніх справ, що це не стосується візи тимчасового захисту і візи толерантності. Чому так, я не знаю. В них у цих людей інші паспорти чи що? Ну, я розумію, що вони виїжджали там в період початку війни, і цих людей у них інші правила, а на всіх інших людей, які тут уже пропрацювали, прожили, принесли досить багато внесків в податки і так далі, тут інші правила застосовуються. Ну, то трошки дивно. Також, що мене зацікавило, написано, що перебувати з недійсним паспортом Чехії, якби заборонено, але виїжджати також з Чехії без дійсного паспорта неможливо. Тут питання: а з чим тоді залишатися? Як тоді залишатися тут? Тому що цизинецький пас, про який я казав раніше, його отримати тут неможливо для всіх людей, хто без паспорта. Можливо тільки отримати тим людям, які мають ПМЖ, тобто вид на перебування, які тут прожили вже більше 5 років. Вибачаю за дощ. Я на нього ніяк не можу вплинути. От, тож, друзі, така от ситуація. Цизинецький пас також можна отримати тільки тим людям. Його, до речі, видають ще з 19-го року. Тим людям, які мають проблему повернення в ту чи іншу країну з якихось там таких серйозних причин. Війна – це серйозна причина, але як відповідали у Міністерстві внутрішніх справ, що це ще потрібно довести, тому що є у вас куди ви повертатися, чи нема у вас куди повертатися. І якщо ви просто хочете не служити, як вони сказали, не служити в армії, не йти воювати, то це не причина. І тому тут, якби, я ще впевнений тим людям, які мають ПМЖ, в яких закінчуються паспорти, і вони захочуть отримати цизинецький пас, тобто це паспорт для подорожей і просто для перебування тут, в Чехії, то не факт, що вони його ще отримують. Тож така замкнута вся система. Чесно, я не знаю навіть, як на це все реагувати. Що буде далі? Написано, що буде все оновлюватися, вся інформація буде там. Тож слідкуйте за цією інформацією. Ну, ми також будемо слідкувати за цією інформацією. Поки що на даний момент, на червень 2024 року, ситуація така, що перебування в Чехії без закордонного паспорту діючого заборонено. І продовжуватися робочі карти. Вид на перебування не буде. Така ситуація досить плачевна. Тож, маємо, що маємо. Діліться думками в коментарях. Побачимося в наступних випусках. Всім пока.